За посилення санкцій проти Північної Кореї виступили і лідери Німеччини, і Франції. Ангела Меркель та Еммануель Макрон поговорили про це телефоном, закликали Раду безпеки ООН та Євросоюз рішуче відреагувати на випробування. Кажуть, провокації Пхеньяна сягли нового рівня, а тамтешній режим і далі ігнорує принципи міжнародного права. Раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав Північну Корею негайно згорнути ядерні та балістичні ракетні програми.